Консервують чи ні? Про уподобання ужгородців дізнавались на одному з продовольчих ринків міста. Консервую. Баклажанчики, помідори, огірки, кабачки. Ну що є? Цього року дивлюся, якраз навіть та зелень, укропчик, 8-10 гривень. Сьогодні дуже дорого. Для нас, пенсіонерів, це дорого. Але треба, все одно будемо закладувати, тому що зима довга. І краще своє мати, ніж бігти в магазин, той баночку купувати, то для сім'ї то мало. Так, обов'язково. Помідори, огурці, баклажану ікру. Ну, у нас є дача, щось було з дачі, щось я докупила. Вот. І так, якщо попадалось, наприклад, це не так, що я купила відро і закрутила. От попало мені по хорошій ціні, я там купила пару кілограм. Ні, не консервую, на жаль, тому що мені дешевше купити і зручніше, ніж консервувати багато. І не їдять у мене домашні консервовані овочі. Я не вважаю, що це дуже корисно для здоров'я, тому що там багато солі, і ми таке намагаємось не вживати. Що стосується фруктів, то тут теж думки ужгородських господинь розділились. Одні варять варення, інші заморожують фрукти, аргументи в кожного свої. Більше фруктів заморожую, ще трошечки заморожую таке, як там диньку, можна лопатки зварити, заморозити, далі тільки вже в супчик закидувати горошок і посольку. Швидше і місце економить, і час економить, не потрібно мити банки, не потрібно їх ніде складати. Все на місці, зручно в холодильнику стоїть. Варення, якщо є там із чого, із вишні, абрикоски, якщо є. З усього потрішки, небагато. Да, консервую, обов'язково. Ми так привикли в Закарпатті, то в великих містах не робляться, а ми вже привикли. Так що, я думаю, що це нам для сім'ї набагато краще і вигідніше. І фрукти не консервуємо, їмо свіжі по сезону, що є, то їмо. Продавці, в свою чергу, кажуть, цього року однозначно для консервації овочі та фрукти купують значно менше. Щось купівельна спроможність наших громадян бажала би бути кращою, на жаль. Слабенько. Ну, у нас взагалі слабенько брали. Я думаю, що йдуть усі там, де дешевше. У нас, базар, чесно кажучи, тут дорогий, бо я ходжу по різних ринках. Тому, йдуть де дешевше. Це й не дивно, ціни в розпал сезону, як то кажуть, кусаються. Огірки й помідори в середньому по 20 гривень за кілограм, набір трав для консервації, пучок 10 гривень, а ще спеції, оцет тощо. Фрукти теж не дешеві, до прикладу, півлітра малини 25 гривень. А ще цукор близько 15 гривень за кілограм, тож варення чи сироп з неї вийде насправді золотим.